Підрозділи АЗОВ оголосили полювання на всіх причетних до масованого вбивства українських військовополонених в воленівці 29 липня. Про це Андрій Білецький, лідер партії Національний Корпус, а також засновник Азову, на наголосив на цьому. За його словами, російське командування обставило масове вбивство полонених як дії української армії. Бійці полку були переведені в окрему будівлю.